Я приїхала на арт-завод «Платформу» тут у просторі «Акти». Відкривається виставка сучасного мистецтва, присвячена 27-річчю незалежності. Усього тут представлено 85 українських художників. «Акт» він поєднує молоде мистецтво. Це фотографія, відео, скульптура, колажі, тобто інсталяції, все. Ну що, давайте знайомитися з художниками. Я заходжу в майстерню до Коробков Михайло. Артист, художник. Добрий день, я Люда. Які експонати беруть участь з ваших тут представлених? Одна інсталяція. Ага. Я можу вам показати. А де вона? Пойдемте, я вам покажу. А в чому її незалежність? Ну, мені кажется, вона наоборот ніяка форма залежності. Это инсталляция про заробичан в Польше и вообще в мире. Про то, как украинцы ездят зарабатывать в другие страны. А в проекте ця інсталяція виглядала отак. Поруч зі мною ще одна художниця Світлана Левченко. Ми в її майстерні. Скажіть, будь ласка, Світлана, що ви сьогодні на тему незалежності представляєте? Перший проект це UADF That I Lost. Це проект про внутрішню жінку. Я іщу жінку в собі. В кожній жінці є вот та істинна жінка-богиня природа. І це проект, який представлен в виде фотографій, відео, рисунків. Вот. І ще буде перформанс, який я буду звати по одному чоловіку к себе сюди в студію. І чоловік буде со мной общаться и снимать меня, ну, фотографировать. Я фотограф вообще, да, и он меня будет фотографировать, как он меня видит. Я хочу посмотреть, как люди видят меня, посмотреть на себя чужими глазами. С фотографией ясно. Иду до коллажей и с назвою... Украинский приспособленческий акселерационизм. Культ самоделкиных и все делание из подручных материалов. То есть все наши мафы, много наших архитектур, даже на всех слоях, как на самых нижних, там, например, просто какой-то там ларечек, до... самых огромных каких-то проектов, это все на самом деле продукты приспособленчества людей. Mm-hmm. Вот. И я как бы в этих работах такую сюрреалистичную картину изобразил, как будто это доведено до какой-то крайности. Например, это дворец, построенный такой из мафов. Заходжу в майстерню до Максима Фіно-Єєва. Такое, розкажіть, це стосується незалежності чи чисто польот фантазії? Тимчасова інсталяція, вона буде лише один день на відкриття. Це моя рефлексія на те, що як оцінюють роботу художника. Ще буде маленький перформанс. Він відсилає до Дзиги Вертова. Його видатна робота, людина з кіноапаратом. Це буде така рефлексія, як сучасні технології, а саме смартфон та відеоблогінг, який дуже популярний зараз. Співвідноситься з цією роботою Дзиги Вертова. Тим часом виставка офіційно відкриває двері для всіх. Пу-пу-пу-пу-пу, залітаємо, ребята, залітаємо! Гості линули до мистецтва, а художники – всередину своїх перформансів. Тут перерізали поповину Всесвіту, створювали художню віртуальну реальність, вийшли в прямий ефір за мотивами Дзиги Вертова і вивели нові напрямки в мистецтві, наприклад, гоп-арт. Рассматривала потребности, потребность безопасности человека, потребность сна, еды, потребность в общении, вот, ну и так далее. Вся вот такая гоп-романтика, она тут... Немножко есть. Мені дуже подобається, дуже цікава атмосфера. От, і дуже пробуджує на різні креативні емоції. Насправді дуже цікаві інсталяції. Я не знаю, чи було таке раніше в Києві, але дуже рада, що сюди потрапила. А те, що я встиг побачити, мені сподобалась інсталяція такої Максима Фіно-Єєва. Значимость проекту «Акт» для арт-завода «Платформа», я думаю, максимальна. Этот проект соціальний, це проект фінансується исключительно за самим арт-заводом «Платформа». І для нас це така віддільна, особлива тема. Около 600 художників за 3 сезони пройшло, скажімо, ці стіни, і ми дали імпульс в їх розвитті, допомогли їм реалізувати себе. Виставка працює з четверга по неділю. У будні вхід вільний, а на вихідних – за вартістю входу на заходи платформи. Сама виставка 27/7 триватиме до 26 серпня.